Пішли сме. Туйся стрім, туй зачав. А щося не то? А чомся не вибрала бавка? Що її вхибити? То все було добре. Тепер мусить перезапускати Майнкрафт. Ну, фосо. Ну, шиковно. Тоді, заки ця грузить бавка, зачитав вам фіглю від Миті Мерігашного. Під кінець сезону березового сока фігля. Іде чоловік по хащі, обзирать природу, слухать потята. Лиш раз видить, як під березою висить дітвак та й держиться за стовп самими зубами. Чоловік му гойкать. Що там робиш? Шо-шо-шо-шу, відповідає дітвак. Це ка фігля. Що зависло, це кейфраз. Не розумівся. Ні, розвисло. Айс найс. Здоров. Здоров. А в мене ся бавка далі не вказує. Чого? Носиться фінал. Де моя бавка? Щося стало? Ага. Прийшов ось. О! Наконець поладив. Ну, мати це божа, кіко мож було. Добрі. Здоров, Женю. Айно. Встихись. На зачаток. Прийшла ми в голову jedna ідея. Ходив низько маленько по городові та увидів хишку одну інтересну. І полюбив мися контраст, який там був у тій хишці. Та хочу таку вчинити тут. Треба ми залогінитися. А я вам не хочу пароль вказувати. Ну, а тепер можна назад у бавку. Так. Треба вивірити яблуко. Що у нього тут ще? Сіно. Гнилое м'ясо. Може ще віддав. Пробічися. Ні, то вже не встигну віддав. Вже сонце заходить. Раз ляжемо спати, пак завтра підемо. Хочу вам казати одну хишку, котру мені построїли на заказ. Зараз вам покажу тут ту хишку, а далі будемо йти строїти ту, котру я си задумав.
У мене там є загорода, там у мене вівці живуть, а за загородою щеся повно міста обстало пустого. Ну, а низько видів хишку туту. Та така доста інтересна, хочу її попробувати у Майнкрафту построїти. Буду видіти. Там не... Спім. Там не буде ніякого декорування. Ну, ніч такого. Хочу сам каркас учинити. Дуже на нього надійшла то та ідея. Тепер, ну. Та що, щось тяжко спить низько в Майнкрафтові, ні? Ця фігня не фунгує, має бути. Перше, з чим все було добрі. Мігалі з потока чого не спить? Ну кілько мож? Троє людей на серії. Перше було і хачі 8, та нормально ми спали. Ну. Добре, треба... Айно. Піду вам укажу ту хишку, і сам між іншим якраз сись Іван Таркович хишку ту поклав, яку я вам зараз укажу. Чим вона ся мені любить? Ой. Вона якраз така, і у нас ся клали хижі в селах. Ще донедавна. Тепер ясно вже такі не кладуть. Тут вже понаспавнювалося сей нечистоти. Небрізі всякої. Ну то що? Здоровля. Ошкіт не можеш зайти побавити та хоч поникати, що ти на серверові сидіє. Здоров, Рома, здоров. Іду ти якраз укажу ту хишку, яку низько купив. Фактично, я за неї вчора ще заніс. Не гроші, а я за натуральний ресурс купував. Або і так. І це, можеш так казати, ось, тепер у нас буде дораз прогулка в Сканзен. Яку штреку треба робити? Зараз. Раз кукнемо на сесе. На хишку. Ну, стандартна тридільна хижа. Тут у нас сама хишка, сіна, та й сама хижа. Тут шпор, біля шпора була постіль, лада цяк, часто на самому шпорі ще можна було спати. Тут теоретично можна вать покровці було настелити, бо можна було сісти. Вся добра ідея, між іншим, лише не явня покровців із собою. Ну, тут робить пчеляння, тут у нас сіна, клец, кліти, тут гонно було вісити м'ясо, наприклад, солонина. А на поді ще ніч такого не є, раз лише сіно. Сіно також сюди до стайніся мече коровам. Тут не корови. Та й така хишка маленька. Це була ціла екскурсія. Сяк накорто. Ну, демеся вертати. Та уповімте, який у мене був гайдлайн штреки. Бо сей здараб, який йде від моїх хижі до цього села, до Загруні, він ся клав ще перед мене, та він не зовсім по гайдлайну, який так можу повісти. Дораз вийдемо вже на тот куст, та там ти укажу. Ну, туйся вже
начинати гиби. Я клав усю штреку з одного каміння, із якого, видиш, з кам'яної тигли. Далі світла по одному бокові і редстоунові факлі по другому. Йой. Забив їм на момент якось його злізти. Ну, і це не найліпший приклад, бо він такий дуже простий. Ось у мене є просто штрека, стовпи, опори, або CC опори можна було теж ще мало припарадити, наприклад, зараз я тебе вкажу, як ото може ще мало припарадити. Я туди до цього не додумав, лише тепер я додумав, що як може це ліпше зробити ще. Тут у мене того видав не буде, ні. Тут у мене мають бути CC. Ну, беремо ці ще градичі стигла. Ну, та там, де маємо один стовп, де уся конструкція держиться на одному лише стовпові, та цяк така дрібна деталь, а на кілько ліпше визирати, ні? І це вже, ну, намного майпаранно. І уже сюди теж кіть на ньому світло стоїть, видиш? Все, тут маєш гайдлайн. Сяк кіть воно буде, та буде паранно. Я си так гадав, що мені не похибить пройтися, поникати, як у мене далі штрека організована, та там, де один стовп, та мусить сякою вчинити. Там, де два, та вже, ну, не знав, як ото буду чинити насправді. Бо туй не можу так учинити, гиби арочку, бо лише один у нас є. Авать, я знав, як можу учинити. Тобто. Там і так не буде видко, що ну. А цяк. Ну, парада, Нікі. О. Фосо. Угу. Ну, коли є час, то можеш зайнятися декором. Коли не є часу, то функціональність головної. Та й більш ніч такого, видиш, на один бік світла. Світла я роблю дуже примітивно, просто на такому, на стоянові такому Т-форму 2 лампуші та й готово. Сяка кіть буде штрека, та буде паранно. Ну. Уі! Люблю всяк скакати з цього моста. Ну, та ідемо ту хишку зачнемо класти, яку я собі придумав. Ну, пак як придумав? Я вію, першим гуляв мало поварушу та відвів одну хишку. А мені на неї треба буде, значить, сніга. Не знав, як много. Копачку можеш викласти гет. Треба ми ще один блок земли. Хотів їм із замохнатілого бурговчака вчинити тут. Ну, йдім пробувати. Так і захижу буду класти за загороду, то не буде далеко. Я думав, там є стандарт, висота 3 блоки. Ага. Ні, аж такого, я до такого аж не придирав, бо деколи кіть у тебе не йде воно руно, а йде з всякими поворотами, та деколи мусиш часто покласти світло. Головне, уби у тебе воно ся повторяло доста часто, уби возик сам доходив, бо не мусить було вилізати і тручати, бо то глупость, ні? І це всі стандарти, які мені треба. Вересме місто Телеграм, зараз.
Ну, слухай, доста поранний. Файний міст. Направду. Пак прийдемо на стріму виникати. Добрий міст. Там якраз з долі, де тут і опори стоять, там можеш ще на декорації покласти такі блоки. До того я тепер вказував. Ну. Де я хотів класти хишку? Іди. Хотів десь тут. Тут у мене якраз місто є ще слобідне. Маленько ще закладемо, бо було майруное. Не аж усьо, а й тут нам доста буде. То не буде аж якась дуже велика хишка. У мене ще й земля вже кінчила. Тут були ями, які я закладував. Та тут глибоко не можеш копати. Хоч так, хоч сяк. Ну, значить, тут у мене путик. Та майдалеги тут я не можу класти фундамент. Значить, хишка буде сюди йти. Та ті є в мене лопата, що чиню. Тут мало у берега. Так, там уже вечір треба бо йти спати. Де ми майблизько буде? Майблизько буде сюди. Ще, кстати, ну розкажи, що за бджола Майнкрафту? У тебе там ціла клумба із квітями, як ото фунгує. Добре, дораз. Як ото з бджолами? Кіть у тебе ще бджол не є, та ти собі можеш їх косичку приманити. Ну їм треба десь жити, їм треба мати кимак, треба мати улик. Тот улик ти собі можеш построїти, кіть у тебе є тут і сотина з воском, та можеш собі зробити улик, або з дикого улика зрізати тут і соти, та треба під тот улик покласти огінь, бо закурило, бо бджоли тебе не кусали. Бо тільки так зріжеш ножицями, та бджоли почнуть тебе атакувати. Ти кітюха ще знайдеш дикий улик, я ти вкажу. Йой. Я ти вкажу, у мене десь тут і дикий улик був. Він де мав бути коло хижі, я точно пам'ятаю. Ну, сякий. Кіть знайдеш у хащі сякий улик, можеш з нього взяти соти. Або мусиш під нього покласти ватру. Бо кіть тепер попробуєш соти зрізати ножицями, то вони тебе почнуть атакувати. А кіть покласти під них огінь, то буде добрі. Під цими стоїть огінь, зато я можу їх спокійно тут. Видиш? Там ватра. Та за те, що там ватра, то воно вдимове, та я можу спокійно брати мед та й мед та й вощину. Кіть пусту склянку із скла, праву кнопку нажимаш, та він мед буде брати, а кіть ножицями праву кнопку, та ту вощину буде брати. Ота вощина визира та цяк, зараз я тобі укажу. А цяк, пчолині вощина, видиш? Та із цього чиниться улик, сякий, та можеш собі приманити пчол. Просто косицями їх приманюєш до себе до міта і порядок. Кіть візьмеш якусь косицю в руки, та вони будуть за тобою бігти. А де є? Десь все спрятали. Вони у улик залізли. Ну,
кіть у тебе нігдесь якого не є, кітісь не відів, та можеш попробувати сам заспавнити. Треба садити 2 косички, а цяк, і поміж ними садиш дерево. І є шанс, це 2%, це 5%, аж кіть у тебе косиці біля цього, та заспавниться дерево нараз із уликом. Угу. Айно, я насправді теж не знав, що треба огінь під цим класти. Я пробував так зрізати, мене пчоли атакували. Ти від того не умреш, від того, що тебе пчоли заатакують, бо вони досить слабенькі. Або після того пчоли самі вмирають. А й це вже не добрі, бо не будеш пак мати відкіть взяти пчол, аж будеш мати сись. Ники, а сяк можеш їх косицями приманити. Оп-оп-оп, і він за мною летить. Шуп-шуп-шуп-шуп. Ники, оп-оп-оп-оп-оп. Оп-оп-оп-оп. І у нього є якась дистанція, ось кожна пчола прикріплена до якогось улика, де вона живе, так? І кіть заманити пчолу доста далеко від її хижі до нового улика, та вона просто в нього заселиться. Так ото фунгує. Добре, та туди йдемо класти ту хижу далі. Не знав точно, як воно у мене буде фунгувати. Бо я хочу стіни із сніга чинити, бо вони такі файні, білі. Ну, туйка десь. Значить, ще можеш сись шор один викопати. Ти може даже ще один. Та вже най будуть 2. Лиш у цій хижі не буде півниці, бо там ями, котрі мені було дуже довго закладувати, та я їх не закладував. А, туйники. Як я через це пробіг? А цяк буде. Все, тут буде хижа. Там долі ніякі зомбі не спавняться, бо я не дурак. Я... то-то. Що му чинив? Що му чинив? А, я там все заклав тими. Я вже не знав, що говорю. Я там все заклав факлями був. Значить, хижа у нас буде виціть. Хочу епін із цього мохнатого бурговчака. То-то. Ну засвітив. Вже говорити не беру. Йой. Ну, я сей замохнатілий бурговчак знайшов би у хащі. Яся так зрадував, був кампець, каміння з мохом, думав, юйся, якого нігде не є. Я се мушу украсти. То я собі його натягав, думаю, много. А пак оказалося, ось не мусей було. Ось його легко вчинити. Ось доста мати простий бурговчак, та й нарізати цих ліан, ти можеш вчинити мільйон всього. Ну, туйня буде сяк. Тут пак мають бути ще якісь гарадичі в долину із хижі. Десь сюди видав. Туйня десь має бути, значить, основний вход до хижі. А сюди ще буде така боковина. Ну, я цю хижу не ідентичну, но з якої стилізації я тепер попробую вчинити. Я її відів низько у вароші, і я пробую її просто реплікувати, може так повісти. Реплікувати, боже, що говорю? Повторити. Є в нього вода. Що ми треба? Треба ми темного дуба много.
У мене і верштака з собою чи ні. Треба ми дуже много темного дуба. Воно буде на такому контрасту, аж будуть білі стіни, та й буде з темного дуба вшитка друга обробка. Так, верштак є. Темний дубовий плит уже є. Все треба виварити. Там що, ніч? Ні, лише дощ. Я лиш то боуся, обися не потопили стіни. Я так помню, аж сніг топиться за якийсь час, кіть на нього світить сонце. Та теоретично тепер я в дождьові можу все спокійно чинити, що хочу. Так, значить, тут у нас буде безпечне приземлення, кіть буде високо. Ідемо строїти. У нас 2, 3, 4. Буде у нас на 4 блоки висока стіна туйка. Тут будуть двері. Десь туй. Не знаю де. Тут можуть бути двері двойні. Та й видав озер. Воно мені не блоком випадує, а й цими барбульками свистали бистися. Добре. Не бай. Я порозумів. Файно і біленькое такое. Ні. Тут може бути один панорамний такий озер. На сад. Йой. Ні, щось стало. Що воно робив? Йой-йой. Ну, добрі. Це я дуже ще радий, що ви не знаєте, видкіть у мене всій цей сніг. То вже вечір, треба йти спати. Та я можу Можу далеко не йти, я се постіль приніс не просто так. Спім! Сніговика строїть. То в мене... Я його не хочу той класти, бо він мені порозносить сніга по території, мені то не треба. Я сніговика учинив, навіть 2. Вони у мене в тюрмі, у півниці. Я із них нафармив усей сніг. Всякий я. Так, сяк. Інтересно, а сніга можеш теж якісь гарадичі строїти? Це то лише з якихось таких матеріалів.
Рецепта там не було, та видав не можу просто так. Йой, мені дораз сніга мало буде. Ну, значить, тут у мене будуть двері до хиш. Отсяк. Ні? Нормально буде. Так, задню стіну єну учиню глуху сисю. А на бока вузір. Мені мало сніга. Кампець, яся не підготовив. Зась. Ну, тут можеш учинити ще один великий панорамний вузір. Тут такий високий. Тут один такий високий може. І це не була добра задумка. Треба забрати. Так, тут хотів глуху стіну. Отсяк. А тут би був озер. Ну, добрі. Тоді буде у нас сяк. Значить, тут буде падемент, да, який. Далі 4 блоки. Далі має бути стріха. З чого б клав стріху? А, я знав, що я буду класти стріху. Треба ми тепер плафон учинити. Я щось тут не продумав, що я буду йти догорі. Сніга у мене ще буде доста. Ні, плафони сніга дурниця. Це не була добра ідея. Це не була добра ідея. Ну не бай. Оболишся не потопило, закить я тут із цим наробляв. Дуже переживав. Туйся ямка вчинила. Я знав, я зачну такой-то. Буду кластись. Де є? Буду класти з цього такой. З темного дуба буде і плафон з цього етажа. І падимент, і все буде. Так, значит, гарадичи у меня будут десь туй. Так, туйка тоже плафон. Так ми ся види, тож... Йой. Добрі буде.
Щось стало. Лишній раз їм клинцну. Так. Ну, будуть у мене лише наградичі сюди, та й порядок. Варштак їм десь той клав? Це мені ся привіділо. Варштак їм не клав. Десь би його треба. Бо треба ми уже градичі класти. Ой, бо не буду до хеш бігати. Не буду кожен раз до хеш бігати через то-то. Так, добрі. Туйки падемент теж би мав бути із темного дуба. Що не чудно. Абсолютно. Так, раз покладемо туй, бо треба нам градичі. Я знав, на то перила можеш покласти з берези, наприклад. Був такий самий контраст темного та й світлого. Так, добрі, значить, 1, 2. Добре. Раз, два, три, 4, 5. Раз, два, 3, 4, 5, 6. До свиці треба зачинати туди. Сяк. Добре. Ну, добрі. Ану, нормально озирати? Плюс-мінус. Тут убийся лиш головою не бити. Так. Ну, значить, сяк, добрі. Ну, треба нам буде дораз іти ще рубати. Так мені ся видить. Фрут ми ся видить, тож дуже в ньому много ресурса, а ото ніч. Ну, другий штокісь ми докінчили. Фу, якісь ми докінчили, лише ми його зачали. Лампу шим брав? Брав, добре. Так, тут у нас кілька, раз, два, три, 4, 5, йой. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Та десь тут будуть. Раз, два, 3. 2 так. Тут доста буде одного, а вать двох. Як ліпше. Так і 4 покладемо, що. Йой, там уже потемка. Що мені кажете, що треба спати йти? Так, є шанс, аж застане нам сніга.
Бо обставмися фактично один шток, та й то половка. Кілько в мене сніга. Не можу поникати. Можу поникати. Йой! Тежет! Йой! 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 Вмересь? Добре. Ну, то я мало не вмер. Правда, той виход із хижі такий, що так нараз ідеш, та й склима така берег. Ну, нич, тут будуть гарадичі, котріся будуть зливати з цим путиком. Нормально буде. А тут може ще дати піцяцько земли, і все буде такое тераса. Люди такое чинять. Що тут буде тераска і муром буде закрита. Сяк. Я знав, що я роблю. Я знав, що я роблю. Ну, а туйка мур. Туйка мур, а сюди, значить, будуть гарадичі долі. Йой-йой, ні-ні-ні. Мало не сяк. Так і сяк. Сяк. А от як? Нормально, нормально, раз сяк лишимо. Далі будемо никати, це треба нам то буде міняти. Так. Мені ся так видить, все поміж собою якраз іпно парує. Ну, тут ще падемент. Двері не знав, які вчинити. З темного дуба нормальні будуть. Мені на них що не любить, ож там золота ручка така жовта. Вона мене страшно мерегує. Не знав, що з ним вчинити. Добрі. Якась основа коробки є. Ану, видійдім, поникаємо, значить, сюди буде тераса та, понятно. З цього боку теж буде добрі. Буде ще другий етаж. Він буде не такий великий, гесись. Значить, туся буде жити, то сесе. Тут буде якась спочивальна комната, піго знає, що тут буде. Я насправді не продумував, що в мене має бути всі в хижі, а у мене мало сніга. У мене мало сніга ось обстало. Ну, а де мені його треба? Тут у нас буде балкон. Так. 2, 3. Все. 3 блоки лише. Ти тут раз, 2, 3. У цього боку буде лише скат стріхи. Тут такий даже сяк зроблю. О, я знав, як це буде. Я знав, як це буде. Раз, 2, 3. Раз, 2, 3. Добрі. І великі панорамні возори. Великі панорамні возори. Ацяк. Ай! Йой! Де утікав?
І мені руненько застає сніга. Руненько. Чик-чинь, чик-чинь. Так, треба заїсти, а щось то. Ну, вицить може буде заскакувати так і на джунглове дерево. А! Юй! Яким се гепнув. Не вийшло в мене так заскочити, як я планував. Йо. Так, сюди можеш зайти. Сюди можеш зайти. І це видав тут не зовсім добрі. Сяк. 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 Ні, дурниця. То щось не то. Тут має бути... Тут має бути косиця якась просто велика. Бо її треба було обходити і так до хижі заходити. Ай. Добре. Ідемо никати, що у нас буде із стріхов. А ще мені сюди, може, треба було. А от ні, не треба. Так, тут так і нараз буде йти стріха догорі. Тут мені ніч не треба. З цим старати. Дораз укажу. Тут буде теж возір. Ось так буде йти. Ось так. Та й, понятне діло, з другого боку теж. Угу. Що чиню? А де мій є тот? Інде верштак. Ай! Угу. Так. Геть. А, я туди не можу доскочити. Рано. Так. Нет, не сяк. То треба з долі, видав, попробувати досягти. А! Гузицю я з долі досягнув. Хіба цяк. Мені би треба бутися у бока поклав. О! О, добрі. Тепер... Ну, тепер вже можеш далі йти. Так, туся ще доста темно. Ще покладемо сюди дві. Так, воно було від цього, значить... 3. Сяк. Сяк, сяк, добре. 3 доста. А тут 4. Ха-ха. Що б си придумав? Нащо мені тут 4? Сяк, 2. По діагоналі найбудуть. Доста. Тепер би ще й з того боку таке вчинити. Взяємо із собою тот оранжевий пісок. Не знав нащо. Я готую не знав, як вихоснувати.
Зараз треба йти з долі досягати, це що? Так. Ні. Ой, матір ти зелену. О, вийшло. О, я думав, що я тут май скоро вчиню. Всяк теж нормально. Той мусив всім казати, ось спиме. На серверові люди не люблять спати чогось. Що, де? Ко? Господичку, що все напудив. То десь туй. Подумно? Не гонно бити. Там мало бути все засвічено. Десь. Пойна, я вижу. Там визира, то що все засвічено нормально. Де є? Я нікого не вижу. А, ту є не. Ей! А! Нет! Нет! Ай! Фух. Не всяде засвічено. Не всяде засвічено. Та, що ти є? Ну. Так мало ліпше. Я то все вручну закладувати не буду. Малогом задавив доста раз. Добрі. А я йшов від горі. І так мені треба буде ще мало сніга сюди. І так мені треба буде сніга. Ну. Anyway. Раз закриємо ССЕ. Туся будемо руненько упирати в дерево, то абсолютно не біда. А чорного дерева нам треба буде много більше. Мені треба буде ще якесь місто, де я можу вилізти на стріху. Кіть нагоду мені треба буде. Треба все придумати буде. Да, що таке? Ну, та й стріха би мала мені виходити насправді ацяк. Ацяк ото мені має бути.
А, та й ту їм ще лиш зачав, господичку. Яй. Ага, уже виліз, айно. Так. Ну, та й той буде ще по єдному якраз. Ну, добрі, туюня буде виход якийсь, айно, або все мені треба та чим ще закласти. Так, є в нього ще сніг. Хоча цяк. Айно, ож, був не той був балконик. Та й тут так само мені ще треба буде сніга. Це ще не конець. Це ми ще мусимо вернути думію, накопати сніга. Хоч один стак. Та, укажу вам, де в мене то-та. Де в мене жиє снігогенератор. Так, снігогенератор у мене туйки недалеко. Півниця та й темниця. Ну, туйня суд. Мої снігогенератори. Один та й другий. Імена їм ще не давав. А цяк я роблю сніг. Може не читаво інтересно, або правда сяка. То стільки у нас уже сніг. Теоретично могли тут двоє стати та генерувати сніг нараз. То би було файно. Ну або я сам. А чий буде ми доста? Чи буде ми доста? Так, один штовх сніга. А темних дубових дощок не буде ми доста. Беремо такою швидко. Грибів м'яся наплодило, дай Боже. Ну, хишка починає визирати гіда, що... Гіда, що більшої гівна насправді є. Добрі. Значить, що в нас там із снігом? Йой, не там. Мигалю. Сяк.
Я тебе нікому не дам. Так їм тяжко фармив. Ну, а щось похоже тут треба буде. Значить. Ацяк. Угу. Щось таке має бути. Айно. Значить, двері на балкон будуть єн. Хоч вони і будуть двойні. Або будуть єн. Значить, там будуть двері на балкон. А ще в балкона годен бути такий панорамний вузір теж. Єден та й другий. Так, там десь іще має бути ход і на під, я си так думав. Ні? Так, тут будуть двері та й два возери. А тут буде то-то. Все. Тут буде балконик. Так файно буде. Я всяке ще вчиню. Нормально визирати, нормально. Не страшно. Добрі, тепер... І це теж сяк не буде. Це мусить бути да як сяк. Та й ту й туди. Даже отсяк в... Угу, добре. Ну, а тепер треба якось починати класти стріху сюди. Та й це буде в мене там під. Видав, має бути хоч який. Значить, такі радичіся будуть починати виціть. Та вони ся туй скапчувати цим і цими. Та мені туди, значить, ще треба сяк. Та й тут буде ідентично. Угу. А, ні, мені ще мені цей слой не треба. Тут ще має бути. Недобрім полечив. Не бай. Недобрім полечив. А!
Лиш не туй, будь добрий. Лиш не туй. Якийсь ся туй заспавненький, у мене туй світло горить. Ой. Або серйозно, як він сюди трафив взагалі? Як він туди трафив? Ті системи треба було з собою вже принести давно. Щось ви ніч не пишете. Ганьбливість те стали, це що? Так, добрі, тогда. Всі теж 3 йдуть гет. Раз, два, 3. І сись. А! Угу. Добре. А нащо вручну викладувати сніжки, кить можна нажати Shift? Ага. Я нажав Shift. Далі. Дальші ради від експертів. А, сяк айно. Сяк правду кажеш. Та бо я, видиш, такий не дуже автоматичний. А ні, добрим був поклав туди. То вже китуй. А ні, нормально. Все, я добрі зробив, Отсяк, айно. Все, я порозумів. Так, а де в мене буде тот виход на під? То теоретично мені таку туй треба вилишити. Туй десь. Поліпшого міста в мене вже не буде. Туй, наприклад, можеш якусь літру покласти. Отсяк. Ну, а туй б було... А є в нього ще проста дошечка є. Тут би у нас було такое. Такое, а на простій дошці б стояли пак двері. А вот щось такое. А ну, китю. Я можу ще двері вчинити, є з чого? Цяк. Та я не буду туй. Їх із цього боку класти. Їх із цього боку класти, то тут і так треба мало подонажувати сегет, бо було по висоті нормально. Сяк.
Нормально буде визирати. Тогда сесі ще треба. Та й сяк. Ну, а тут вже можеш стрижку отсяк. Хоба. Хоба. Ага. Є в нього виход на п'ют. Паради. Кошиковний. Я. Сміх. Добре, значить. Йдемо далі. Тут треба цяк. Та й. А! Szkoda, że upałem, albo dobra, już dużo się to doście. Артеме, капець, заганьбив із стрімера. Бо я ще не дочитав, бо щось писав, а вже почав то. Вже почав кіпішувати аж задер на нього і каш. Так. Йо-йо, пак сяк. Ти мені правду кажеш, а я почав пускувати на руному місці. Йой. Ну добре. Ну, я і так не знав, чи буду я тут класти нормальний стандартний під якось. Бо теоретично місто на нього буде, але ж де на нього залізати? Тут хіба, паралельно з цим, ні? Ось тоді... Ага, а ведь можна... О, я знав. Я знав, як я то вчиню. У мене вже все в голові склало. Файно. Добрі ось яся додумав класти хижу. Спім, будьте добрі. Та спім, ну. Наконець. Ну та що, з цього боку воно вже визирати не піло, тут треба ще теж сяку гордину покласти. А ведь склом закрити, буду видіти як ліпше. Я би там лишив балконик, бо і тут був балконик, і там. Ну а тут що, хибитиму ще один шор, так і там би було. А, вже двері вчинив, можеш пробувати класти. Ай, ну всяко би були воно ліпше. Та й ту і туди. Щось обставити є Н, а мені треба двої. Нормально. Треба ми двої. Тут між комнатами не буде двері. Та й тут не буде. Або мають бути туйка. А цяко, бо може було вийти на балкон. Опа. Тут будуть скла, та й тут будуть скла, та й тут будуть скла всяде. Ну та що? А я іду далі із цим. Ха, ти тут двері відкритися обстали.
Добре, кіть. Кіть у нас туйсяк. А, ні, це теж руно стіну. Та й туй можеш туди лишити руно стіну, не мусить. А ведь можеш докласти ще один. Біда не буде. Кіть докладу. А цяк. Та й туди з цього боку один. Так, докладу. Воно всяк ліпше буде визирати, я так думав. Ну, це доскочу. А! Доскочив бом, кіть бом скочив. А то йому туди хобіт щось. Та й там з другого боку, значить, так само хобіт. Я знав, що туди можу упалити, бо воно визирало мало ліпше. Оцяк. А ну? Ну, мало ліпше. Тут так само страшно, айно? Ні, там нормально. А чого так? А чого так? Ні, туди треба, туди треба. Та й туди, значить, треба. Ну, треба далі дотягнути стріху. Бо я ся довго шильяку косметику займав. А треба займатися ділом. Так, добре, далі буде йти сюди. Ну, а уже слідуючий видав буду вже вести і сюди зверху, так буде. Ну, капець. Сяк. Сяк. Та й сяк. Добре. Та й сись. Сись туди. Сюди ся буде теж вести. Сяк. Сяк. Або туй мені вже треба. Як би я то вчинив? Ні. Сяк. Айно. Ай. Ну, тут має бути не все, а авать сніг. Та не авать, а точно буде сніг. А слідуючий шор кіть треба буде там та... Як би то слідуючим шором було, бо я собі ще там учинив. Угу. Ясно, то мені треба буде ще дощок. Хоч так, хоч так. Ну, добрі. Артеме, а бо я тебе перше відео на серверові, ти не бавиш? Ти ся на низько вже набавив.
А! Угу. Сяк, сяк. А туйк... Що буде? Туйка мені треба зась дошку. А цяк. А той буде вход на під туди. А цяк. Ну, нормально буде. Построїмо то, що хотів, та інтернет паскудний був. Ну, не був такий паскудний генійський урому був, ні? Туй маленького. Вся барбулька вилізе за то, або нормально буде. Ну, а тоді туй може буде чинити путь на під. Як ото буде? Як ото буде, то має бути виціть іще сяк. Ножкою лізеся сюди, та можеш вилізти і... Ага, не вийде сяк. Сяк не вийде, то треба авать май високо класти, авать туй май низько. Треба там май високо, значить. Тоді се туй не буде. Авать ні, се туй буде, або там май високо треба. Ся туй буде. А там має бути... Туй се не має бути сяк. Все би було сяк, то би тут був проход на під, то тут має бути ще май високо. Ну, на одного бока всьому є і плюс. Тут туйка. Сяк буде. Туй стрижка, та й надо мною буде стрижка туди. Ні. Ніч це не розумів, що чиню. Так, зась. Сяк буде. Айно. Треба було вже постіль до хижі перенести. Такий теж в тебе був? У тебе той самий провайдер, що у Романа? Я знав, що мене тут казить. Все тут не має бути. Тут має бути сяк.
Всяк воно має бути. Так воно многом ліпше визирати. Но. Всяк воно має бути. Не міг їм порозуміти, що му хибить. Порозумів. Або воно значить і... Воно значить і з цього бока так буде, ні? Ай, ну воно і з цього бока такое буде. Свистатися це перечинити так і має бути. А ну воно як здалека буде? Да, свицить. А, вицить нормально буде. Хижу, ту і так не аж так сильно видко. Ні, туй видко, туй мусить буде. Треба перечинити і там. Треба перечинити і там. У мене вже не дощок, не того. Так. А туй... Що я не так роблю? Все має бути майнисько. А якщо то буде майнисько, то тут буде 2, а не 3. Це то велика біда. А чи й не дуже велика? Тут буде 2, а не 3 по понятним причинам. Бо туй будеся ходити на під. Сяк. Сяк. Добрі. Ну, наконець, щось у мене ся прояснило із цим. А цяка вже зверху стрижка буде. Як ото тяжко мені дало. А. Слабий ще з мене доста Майнкрафтер. Ну, туйся буде йти на під. Добре. Та туй вже буде цей плафон. Та вже виці теж може дощку вийти. Ну як, паскудно визират? Не паскудно визират, нормально. Тут буде така геренда. Лиш не є в нього вже матеріала. Треба ми ще темного дуба нарубати. Забираємо з домі wszystko, що у нього було. На благо, тут один росте недалеко.
То вже 1,5 години стрімлю, кампець. Я такий помалий. Я думав, що я в тому і шиковно вчиню. Добре, ту й сьому щось хибить. А вацяк. А тут би був балконик такий. А ну, поникаємо, як воно буде. Нормально буде. Йой. Там пару лишніх ся уліпило. Ну то не бай. Так, воно тепер там долі буде визирати не естетично. Айно. Йой. А це треба би заповнити, видав. Ну, кампець. Ну, той хоч добрі. Но, на благо, хоч цись буде визирати нормально. Так. Де у нас той центр? Непонятно. Тут ми світло дали, тут ми світло дали. Значить, по углам упалимо туди. Сяк. Та й сяк. Та й сяк. 4 світла то й буде більше доста. Так. Добре. Тепер далі нам треба класти гарадичі. Йой, щось я чув, що мені треба буде ще одного дуба темного рубати. Як там сись доходить? Сись би треба пересадити. Ага, ще лише 3 впали скіпці. Більш не буде? Ого, ви ся смієте. Лише 3 скіпці впали? Ну. Дома мав ще, бо не чекаємо, що це буде. Так, та й то вже пізно, вже би зась спати йти. О, я сам на серверові. Круто. Всі пішли геть. Фуртик жену спати, то думаю, собі з цим мегелем лиш суєта, йдемо геть. Угу. Можемо дути і сись зрубати. Кіть такое.
Ну, такся надію, аж це себе мало бути вже вшитко. А там ми і так треба пересадити. До мене тут і ласкове яблука, він десь тут мав бути. Де мій любимий коник? Ту є. А, це ямко. Ласко у мене в самобавці. Як їм то попутав. Тут у нас ямко. Бери ябко. Поїв яблука. Поїв яблука? Поїв. Йой. Дем. Затручалоня під то-то. Під дерево. Що тут доброго є? Нич? 4 скіпці ми треба ще. Бо там пересадив темного дуба. Нико, нич? Ого. Ну йо, відім раз так. Ну, файно визират вицить. Файно визират вицить. То там мусить такое вчинити. Там мусить. Так, учинім такой уже туди. Так. Добрі, все. Рубаємо гет. Тут лиш пару їх. То не буде довго. Сяк. Та сяк, все. Лиш 3 треба. Воно вже много ліпше визирати. Так, все зрубати гет. Сюди градочку. Раз, 2. Не поняв. Що там 3, тут 2. Я там лишній шор упалив. Так. Щось це таке. Значить, воно з того боку майниського і з цього. А, ясно чого. Я поняв чого. Поняв, чого з цього боку майнисько. Бо я тут собі ще таке придумав, а з того боку такого не є. А кітсяку чиню. Та буде дуже страшно, ні? Ай, ну випш. Зась подо мною харчить. Так і комож. З цього боку як ото фунгує? Я не розумів, що мене добрі вчинив. Тут воно є нако по висоті. Тут сись блок, направду, треба було. Ось що чиню. Добре, уж коня не никат. Та не буду казати, що тут Мигаль наробив. Так, айбо чого не добрі? Ну, ось сяк було. Там долі я теоретично можу сись покласти. А тут як воно не так іде? Ага, тут тот іде долі туди, а не... А, все, я порозумів. Сись тут іде... І сись тут іде долі. Почти Нико. А сись тут іде сяк. Що там іде... Такое, якби там на один майнисько йде.
Ні, туй на один май низько йде. Та може туй один сесть не треба? Тот май послідній. Або треба його. Або його там не треба. Свищуся. Ай! Знаєте що? Свищуся. Я тут вержу отсяк. То і так ніхто не замітить. Ось там висота не іннака. Воно ся не аж натико мече в очі. Головне, що воно нормально оформлено. І туй. І туй. Все добре. Не ми дали стріху докладувати. Бо ходимо тут дурницю все займаємо. Но, пішли ми. Може тут ще в бока якийсь прозір такий вчинити. А можеся на ото свистати. А тут всередині могло бути комено, наприклад. Тут кобуду десь був шпор. Ану, де мене кати, десь туй. Значить, кобуд туй десь став шпор у сьому углові, наприклад. Та сюди вгорі могло йти комено. Може я його так і вчиню. Все звучить як файна ідея. Не мусить бути аж на низько, або файна ідея. Угу. Добре. Ще ми скла треба буде повно, я не знав, це є в нього тільки. Тут буде комено, теоретично. Так, треба йти спати. Я пустіль взяв. Іть! Така у нас низька інтересна передача. Строїмо з Мігальом. Що у нас вийде, самі не знаємо. Так, добрі, тоді
туйкіть хочу коміно, а я можу раз ацяк учинити. Заглушку покласти. А може... О, я знав, якою має бути коміно. Коміно має бути з тої стигли мурованої. Стандартної, членної. Ну, добрі, або нам треба далі класти стріху. Туйки у нас очей не буде вже ніч. Всяк сі встане, ні? Або туй ще сяк гонно бити. Треба слідуючий шор класти. Значить, туй. Більше дощок не є? Є. Значить, туй сяк може закласти гет. Там уже ніч не має бути. Хоч так, хоч сяк. Тут щось мало бити. Чи всього бока? Йдемо його зшиємо з другого бока, та будемо видіти, як то вирівняти. Стріху ми раз має тяжко чинити із усього, що му Майнкрафтові пробував. Я навіть вже тут автоматичну ферму на булі поклав, бо у самобавці. А стріху ми і так тяжко тягнути. Ні. Рано. Угу. Значить, якось так треба було. Ну, на кіко там високо. Це можу я тут просто дошку сяк покласти? Можу, добрі. Добре. Ну, сталося не так много. Бо треба ми ще градич. Так, а ну як туй се визират? Угу. Туй се визират так ніяк. Мені все туй ще не мусить було класти. Воно сяк теж нормально. Ото коміно не може бути по центрові ніяк. Та най вже буде гіє. Добрі, тоді мені треба туй чим зачати. І ми вже на фінішній прямій такої. Ну. Ну, та тут що буде? Тут дощикає сяк. Уліплю, ти готово. Сяк, ти сяк. Ти порядок, ти стріха готова. Нігде ямся не повставало.
Мусив тут, правда, сесь горбик ще вчинити, бо у мене тут проходи на під та й далі, та й коміно буде. А коміно добра задумка. Ну, тут будуть скла, понятне діло. Тут будуть скла. Тут ця вся городина, видав, і встане. Тут тоді буде та мурована печка, або то значить, аж возора тут не буде. Айно, тут буде мурована печка. І горі буде йти коміно. Та й тут буде коміно йти горі. Воно буде так і туй, я так розумію, ану. Ого. Ні, воно буде не там, де я собі думав. Воно буде туй. Ого. Мені сяк мало не парує. Я думав, що коміно буде туй. А воно буде туй. А мені туй коміно не парує. Туди буде без коміна. Туди буде без коміна. Що я мав вчинити? Де є яма? А вать коміно буде просто у другому містові. Треба придумати, де тут має бути, та й готово. Все як закласти ми будемо знати, а цяк та й порядок. Коміно буде мало має у того бока, значить. Так. Мені тут треба світло. Бодаєнно. Ну, тут щось гонно бити. Так, хишку бізивно може ще сильно виліпшити. Айбо в общому у мене малося получити то, що я планував. Мені треба хишка на контрастове білого та й темного всякого. У мене получилося. Я би так казав. Так. Для мене яка це явня тигла. Буде шкода, кіть не буде. Так, сіми вже не треба. Цей пісок ми і не було треба. Кварцові колони раз най будуть. Може з ними щось придумав. Так, а за чим він прийшов? Двері ми теж вже не треба. За чим він прийшов? Тиглом прийшов никати, це є. Тигли не є, є граніт. Бо граніт там не буде так визирати добре. Може тут є тигла? Ага. Добре. Будемося туди помалу сохраняти. Є тигла. А, з цього буде доста. З цього буде доста. Йой, то вже 8 годин. Я вже 2 години стрімлю. Я не чекав, аж буде он сяк. Така іпна запасна хишка.
Ну, із цього мається класти шпор. Тут буде шпор. Значить, камінь буде йти сюди. Айно. Ні, то не так. Там домак уже темна ніч. То там балкон. Давай поникаємо. Котрий то блок. Ага, ото тут і в стіні має бути, значить. Йой, як я не хочу все. Ага, то тут. Сись буде, значить. Добре, тоді ми його осторожненько шуп. Порядок. Так, ідемося лише на стріху натягнемо, де воно в мене там буде йти. Ага, туй. Ну, порядок. Ну, з якої висоти доста буде. Все, порядок є в нього вже і комено. Єй! Все, добре. З цього ачі буде раз доста. Будемося потихеньку сохраняти. Я вшитки дякую, ко прийшов поникати. Раз я видав, лише один Артем обстав. Ну і то добре. Все, щасливо, майтеся.